Бо ви сказали, люди бояться земельної реформи. Власне, я вважаю, менше вже бояться. Вже бачу, що ні у кого нічого не забрали. А з 1 липня я знаю, що вже у людей буде можливість там бути просто власниками землі. І побачимо, що з 1 липня, думаю, не поїде на потягах земля в інші країни світу. Я думаю, вона вся залишиться. Я думаю, ніяких сюрпризів не буде. Там багато що треба зробити. Земельна реформа і всі ці законодавчі ініціативи – це початок. Багато підзаконних актів, реєстри, кадастри, тощо. Немає ще всієї програми зрощення. Це ж будівництво і очищення там водоканалів і так далі. Ну, багато речей, але початок є цієї реформи. Мені здається, це важливо. Люди заспокоюються, коли вони бачать, що нічого, ну, ніхто ні у кого нічого не забрав. Мені здається, це важливо. Будуть якісь перепони, якісь проблеми, буває, ну, якось виправимо будь-яку проблемну ситуацію, якщо є бажання.